Харківський цирк запрошує всіх на пошуки Атлантиди – міфічного острова-держави. Свого часу його мешканці розлютили стародавніх богів своєю зверхністю, і острів пішов під воду разом з усіма істотами, що населяли його. З давніх часів ходили легенди про багатства і неймовірні знання, що зберігаються на дні океану. Багато мандрівників намагалися добути їх, але відшукати місце проживання атлантів не так же і просто. Бо вхід в чарівне місто охороняють могутні чудовиська. Незабутні настрій і неймовірні емоції з таким сюжетом вам подарують артисти цирку на воді. Таємниця Атлантиди, я думаю, що вона цікава як дорослим, так і дітям. Я скажу, що ця програма не зовсім дитяча. Якщо Waterland – це більш дитяче шоу, розраховане на більш молодший вік глядача, ось ця програма, я впевнена, буде цікава і підліткам, і дорослим, і дітям, бо вона більш сучасна, більш дюсалей і більш харизматична. Waterland – таємниця Атлантиди – це неповторне шоу під водою, на воді, на суші і в повітрі. Вас чекає незабутнє видовище і феєричне шоу для всієї родини. У 120 тоннах води в обрамленні світломузичних фонтанів і лазерного шоу ви побачите феєричне дійство з виступом кращих циркових артистів міжнародного класу. Вас зустрінуть чарівні русалки і підкорять серце своїм незабутнім польотом під купол на арені. Дресирований ведмідь і тигр здивують своїми унікальними трюками. Ви станете свідком народження дива в ілюзіон-атракціоні з трюками кращих ілюзіоністів світу. Цей харизматичний чоловік зводить з розуму всіх українських жінок. Ми привезли його спеціально для цієї програми, тому що нам потрібен був такий шаман племені Майя. Такий ось саме типаж. Він робить дуже цікаві трюки, це ілюзія та дресура, а такі трюки ніхто не робить в Україні. Приходить до цирку, я чекаю вас. Квитки на виставу «Waterland. Таємниця Атлантиди», що стартує з 29 лютого у Харківському цирку, вже у продажу у касах цирку та інтернеті. Поспішайте отримати свій заряд позитиву та неперевершених відчуттів.